На жаль, зростає захворюваність і на грип. Говорити про епідемію зарано, але епідпоріг перевищено вже у 5 регіонах. Це Чернігівська, Сумська, Київська, Житомирська та Одеська області. Лише за цей тиждень захворіли близько 200 тисяч людей. Шестеро померли. Від початку сезону грипу зареєстровано вже 25 летальних випадків. МОЗ та лікарська спільнота регулярно нагадують про симптоми хвороби та просять не вдаватися до самолікування, а одразу звертатись до спеціалістів.